У Центральній виборчій комісії триває підрахунок протоколів. Випадок сказу собак в Миколаєві. Кілька кварталів міста внесли до карантинної зони. Доброго ранку! В ефірі телевізійні новини Миколаївщини. В студії для вас працює Вікторія Чернявська. Протягом прямого ефіру на екранах ви бачитимете нашу електронну адресу, за якою зможете звертатись до редакції, а також посилання на наш YouTube-канал та сторінку у мережі Facebook. Станом на 8.20 у Центральній виборчій комісії продовжується підрахунок результатів президентських виборів. Усього оброблено 97,77% протоколів. Лідирує Володимир Зеленський з результатом 30,26% голосів. На другому місці Петро Порошенко – 15,92%. Третя – Юлія Тимошенко – 13,38%. На Миколаївщині голоси повністю підраховані на 128-му, 130-му та 131-му територіальних виборчих округах. Загалом в регіоні опрацьовано 97,3% протоколів. За кількістю голосів на Миколаївщині лідирує Володимир Зеленський – 40,56%. У миколаївських окружних виборчих комісіях другий день триває прийом підрахованих бюлетенів та списків із дільниць. Вчора в окружних виборчих комісіях номер 127 та 129 утворились черги. Детальніше про це у сюжеті наших журналістів. У приміщенні виборчої комісії 129-го округу, що розташований в адміністрації центрального району, черга. Тут Людмила Гюнашлі близько 11 годин чекає, аби здати бюлетені. У черзі її дільниця 99-та. Ми з піввторого стоїмо тут. Ми з половини другої стоїмо тут для того, аби здати бюлетені, списки. Приміщення знаходиться в антисанітарних умовах. Пил, бруд, стільців немає, крісел немає, столів немає. Буфет, який тут знаходиться, в антисанітарних умовах. Булочки відкриті, тістечка, все, що там лежить, все відкрито. Що ще сказати? Це президентські вибори на вищому рівні. Бюлетені члени дільничних комісій привезли у мішках. На них вони сидять та намагаються поспати в очікуванні своєї черги. Стільців на всіх не вистачає. В іншому приміщенні перевіряють документацію та наявність протоколів і бюлетенів. Затримку членкиня окружної виборчої комісії Катерина Поспєлова пояснює технічними труднощами. Зі свого боку ми зробили все можливе для прискорення цього процесу, але в нас виникають великі проблеми із інформаційно-аналітичною системою виборів, яка обробляє протоколи в режимі реального часу через захищену мережу спецзв'язку. У нас виникли проблеми у зв'язку з тим, що ЦВК передало менше бюлетнів, ніж виборців на дільниці. У зв'язку з цим виникають проблеми при обробці в інформаційно-аналітичній системі. Друга проблема – це те, що підсумки голосування здавалися працівниками або членами ДВК з невеликою похибкою. Вони могли сказати, що проголосувало 500, а на момент закінчення в них було 497. Це теж викликає проблеми, затримки, і з кожною комісією ми розбираємося окремо, які помилки виявила система, яким чином їх усунути. У виборчій комісії 127-го територіального округу, що в адміністрації Заводського району, теж черги. Кожну дільницю представляє по три людини у супроводі поліцейських. Записали список. Списку записались. Живий список, но... Записались у список записались. Живий список, ну, трошки живий. Дуже довго приймають. Час. 3 години ночі вже. 12 годин ми сидимо. Можна було б, звісно, більше уваги приділяти людям, тому що у нас комп'ютер зависає там десь довго. За словами члена окружної виборчої комісії Павла Шведова, приймати людей почали швидше. Комісія працює відлагоджено зараз. Це йде добре, пішло. Вночі було тяжко, а зараз у нас швидко просувається справа. Кількість виборчих бюлетенів, що не підлягають на врахуванню, нуль.
Кількість виборців, які взяли участь у голосуванні на виборчій дільниці – 53. Кількість виборчих бюлетенів, визнаних недійсними – 0. Вікторія Чернявська, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини. На сьогодні відомо про 12 людей, яких покусав собака, заражений сказом. Всі ці люди отримали медичну допомогу. Територія, де виловили хвору тварину, та кілька кварталів навколо з 28 березня входять до карантинної зони. Про це вчора повідомили заступник Миколаївського міського голови Юрій Степанець та директор комунального підприємства «Центр захисту тварин» Олександр Голобродський. В лікарнях міста і області є. В лікарнях міста та області є необхідні вакцини, є необхідні препарати проти сказу. Комісією прийнято рішення, нами позначена зона карантину. ДКП захисту тварин буде посилено працювати. Воно вже працює в цій зоні, проводить відлов тварин та розміщує їх у вольєрах у нас на КП. За собаками, які відловлені, вестиметься спостереження. Якщо підтвердиться, що у тварин сказ, звісно, нам нічого не залишається, як приспати їх та кремувати. Якщо не підтвердиться, їх буде провакциновано, їх стерилізують та, скоріш за все, випустять. 28-го після обіду і в п'ятницю. 28 після обіду та в п'ятницю відловили 7 тварин, тих, які безпосередньо контактували з хворим собакою. Працівники водоканалу показали цих тварин. Там кілька цуценят і білий кобель. На сьогодні звідти забрали 27 тварин. Ну, я думаю, там до 40 собак точно буде. Я переговорив з головними лікарями двох лікарень, директорами двох шкіл, спортивного комплексу. Всіх попередив, щоб були пильними, уникали контакту з тваринами, щоб персонал-відвідувачі уникали контактів з будь-якими тваринами. Нагадаємо, 28 березня до комунального підприємства «Центр захисту тварин» надійшло звернення, що на вулиці Театральній в обласному центрі собака покусав кількох людей. Тварину за 40 хвилин після повідомлення відловили та помістили на карантин до комунального підприємства. Вночі собака помер, а наступного дня лабораторні аналізи показали – у тварини сказ. Напередодні, за свідченням працівників відділення водоканалу, на їх території цей собака побився з іншими тваринами. У них також підозрюють хворому. І на цьому я з вами прощаюся. Наступний випуск новин дивіться вже о 13:30. А прямий ефір програми «Новий день» продовжується, тож залишайтеся на телеканалі «Миколаїв».